не пропустіть. Бо кусатимете лікті. Наразі нас чекає несподівана зустріч. Зараз буде, я вам говорю, зараз буде щось ярке. Що відбувається? Сільський гламур накриє суддів з головою. Привіт, X-Factor! Да! Що ти в цій сумці приніс взагалі? Там борщ. За що їм говорити «нет»? Ви що, серйозно? Ага. Оце ловко. Виступ, який розлютить Костянтина Меладже. У мене к концу вашого произведення появились суїцидальні мислі. Категорічне «нет», говорю. Просто категорічне. І буду настаивать, щоб ви не участвували далі. Не шкодуйте своїх сусідів. Вмикайте гучніше. Такий фірмач прямо. Я в шокі. Спасибо большое. Это было круто. Это было вкусно. Это было очень профессионально. Гарантуємо, їм теж сподобається. Антон, тебе сколько? 28. Старикашка. Да.